Лідери країн ЄС, зібравшись на дводенний саміт у Брюсселі, хоч і наголосили, що саме Україна залишатиметься для них пріоритетом, не змогли при цьому погодити фінансову підтримку Києва на 50 мільярдів євро. Для цього єдиним фронтом виступили два путінських друга – угорський прем'єр Віктор Орбан і його новий словацький колега Роберт Фіцо. Реакція європейських лідерів на таку колаборацію була жорсткою. ЄС не повинен бути заручником Орбана, який в обмін на підтримку Києва постійно висуває нові і нові фінансові вимоги. То як все це відбувалося і що буде за результатами саміту з колаборантами? Анна Грішина про це. Євросоюз між двох фронтів – війна в Україні та на Близькому Сході. Водночас лідери ЄС, які злетілися на дводенний саміт до Брюсселю, запевнили – одне іншому не завада. Захід продовжить підтримку України на шляху до перемоги. Тож у Євросоюзі взялися узгоджувати нюанси поточної та розглядати пропозиції подальшої допомоги нашій державі. Планують навіть в рази збільшити військову та фінансову підтримку Києва. Путін продовжує війну в Україні, а ми маємо продовжувати підтримку України. Цей саміт присвячений довгостроковим зобов'язанням у питаннях безпеки і тому, як надалі ми надаватимемо військову та фінансову підтримку Україні. Зокрема, на черзі восьмий транш фінансової допомоги у 500 мільйонів євро. Його ЄС надає Україні з позабюджетного Європейського фонду миру. Ці гроші виділяють саме на ЗСУ. Проте наразі транш, який ось-ось мала би отримати наша казна, забуксував. Витувала його Угорщина, мовляв, оскільки Україна внесла угорський ОТП-банк в перелік міжнародних спонсорів війни. До слова, фінустанову зі злочинного списку Київ вже прибрав. Але позиції Будапешта це не змінило. Минулого тижня у Китаї прем'єр Орбан, відомий своєю симпатією до Путіна, публічно потиснув руку російському диктаторові. Заручкання з воєнним злочинцем угорцю довелося виправдовуватися вже у Брюсселі. Як ви поясните зустріч зі Володимиром Путіним лідером? У Угорщини та Росії є спільний сусід Україна. І у нас є мирна стратегія, і ми хочемо тримати усі комунікаційні канали відкритими. Блокує Угорщина не вперше питання, які б'ють по кремлівському бюджету. Так було і з ембарго на російські енергоносії. Цього ж разу, за словами угорського прем'єра, чекають українську делегацію у Будапешті обговорити зняття вето на півмільярдний транш. Єврокомісія у свою чергу пропонує збільшити на 66 мільярдів багаторічний бюджет ЄС. У ньому хочуть створити спеціальний фонд для України на 50 мільярдів євро. Ці кошти розраховують на заході витратити на відбудову житла, енергетичної інфраструктури, зруйнованої окупантами, та економіку. Наразі в Угорщині, Нідерландів та Словаччини є питання щодо додаткових внесків до євробюджету. Водночас новообраний словацький прем'єр Роберт Фіцо, який ще під час предвиборчої кампанії обіцяв не дати ЗСУ ані кулі, у Брюсселі заявив, свій внесок для України Братислава готова зробити. Тільки за умови, що не постраждає добробут європейців. Водночас лідери ЄС певні, спільної згоди досягнуть. Вони висловлювали свою позицію, а їм, звісно ж, ставили питання про те, як вони собі бачать майбутнє, якою буде альтернатива, якщо ми не будемо допомагати Україні, якщо Росія переможе, що далі? Чого вони вважають, що ми будемо у безпеці, якщо не підтримуємо Україну зараз? І на це питання вони не відповіли, тож, думаю, треба з ними говорити далі. Взяв участь у саміті і український лідер. Відеозв'язком Володимир Зеленський закликав колег почати вже цього року переговори про вступ України до ЄС. Адже Київ виконав вже більшість рекомендацій Євросоюзу і пояснив колегам, наскільки важлива Україна у складі ЄС. Росія прагне змінити кордони України не лише для того, щоб заволодіти тією чи іншою нашою областю, а щоб змінювати будь-які кордони, які їм не подобаються. І намагання Росії завадити вступу України до ЄС чи НАТО – це не просто про нашу державу, це про значно більше. У цій війні вирішується, якою бути Європі. З кулуарів стало відомо, що у Брюсселі лідери ЄС говорили і про передачу Україні доходів від заморожених російських активів, за прикладом Бельгії. Заборону на російські алмази та алюміній, які обіцяють включити у 12-й санкційний пакет. Його, очікується, оприлюднять
протягом місяця. Проривних рішень від цього саміту ніхто і не очікував. Як напередодні написало американське політико, він був потрібен, щоб, так би мовити, звірити компаси, що більшість членів ЄС рухаються в одному напрямку. І вже під час грудневого зльоту озвучити конкретні рішення на користь України. З Брюсселя Анна Грішина, «Ми Україна». Марафон «Єдині новини».